Відсьогодні дистанційно навчатимуться у 4 школах району, а Сватівська гімназія перебуває на карантині. В Сватівській ЗОШ номер 2, 6, 8 і економічний ЗОШ рекомендовано перейти на дистанційне навчання у зв'язку з виявленням хворих на COVID-19. У нас виявлено 8 учнів, 4 вчителя і 3 працівника. За весь час карантину в районі 46 хворих на COVID-19. Двоє з них лікуються на стаціонарі. Серед захворілих є 2 вчителя та 2 учні загальноосвітніх закладів району. Це різні загальноосвітні заклади. Відсьогодні Сватове – одне з 3 міст на Луганщині, що увійшли до помаранчевої зони небезпеки. На Донеччині таких 6, серед них і Краматорськ. В управлінні освіти ухвалили рішення розпочати осінні канікули школярів на тиждень раніше. Ми беремо до уваги вчорашні заяви Міністерства освіти і чекаємо на листа, який буде підставою для того, щоб ми з 15 жовтня пішли на канікули. Це не дистанційна освіта, це канікули. Триватимуть вони до 1 листопада, це неділя. І 2 листопада в понеділок діти стануть до занять. Також через посилення карантинних заходів до онлайн-режиму роботи повернулися і у Народному домі Сватова Лучка. Не проводимо репетиції колективів, не приймаємо членів гуртків, любительських об'єднань і так далі. Ми повісили оголошення щодо того, до того часу, поки не поступить якихось інших вказівок, поки ми не вийдемо із помаранчевої зони, на жаль, ми не можемо проводити ці заходи. Згідно даних Мінохорони здоров'я України, у помаранчевих зонах забороняється діяльність хостелів та туристичних баз, окрім готелів, нічних клубів. Окрім цього, під забороною планові госпіталізації в лікарнях, спортзали не можна приймати нові зміни до дитячих таборів. Масові заходи обмежуються сотнею глядачів з дотриманням дистанції у 1,5 метри. Юлія Щербак, Надія Задорожня, Євген Гіжов. Новини на Суспільному.